Вітаю, дорогі друзі. Деревовидний піон із насіння. Зараз ви бачите маленькі деревовидні піони, які я виростив із насіння. Вибачте, я не готовий показати відео, як вирощував ці піончики. Це треба починати, як я збирав насіння піона, як я саджав насіння, як поливав, як виривав бур'ян, і як зійшли піончики, як росли, як цвіли перший раз піони. Коли визріли насіння піона, я зібрав і посадив їх на це місце. Це було осінь 2021 року. Саджав насіння піончиків на глибину 1-2 см. Літо 2022 року я виривав бур'ян, інколи поливав, де було посаджене насіння піона. І цього 2023 року, в кінці квітня, мої піончики проросли. Ви їх зараз бачите. Саджав я до 30 насінин, зійшло 18. Бажаю всім виростити свої деревовидні піони. Бачите, які маленькі. Ближче їх піднесу. А щоб їх случайно не зрубати, я висаджував їх, ложив покришку із велосипеда. І тут уже я на 100% уверен, що їх ніхто не порубає. Ідемо далі. Цей деревовидний піон був пересаджений цього 2023 року. Це піончик, який я виростив із насіння, які ви бачили перед цим роликом. Він ще не цвіте. Напевно, зацвіте на слідуючий наступного року. Будемо наблюдати, якщо їх не з'їсть паучок, жучок який-небудь. Йдемо далі. Вітаю, дорогі друзі. Деревовидний півун зацвітає. Це утречко. А днем він розкривається. Деревовидний піон. Цей деревовидний піон я виростив із насіннячка. Насіннячка сходило на другий рік. Зійшло на другий рік. Деревовидний піончик. І ця квіточка зацвітає. Це вже другий піончик. Я теж його виростив із насіннячка. Раз, два, три, чотири квіточки буде. І цей деревовидний піон був вирощений із насіння. Я не знаю, не пам'ятаю, коли ми його сюди посадили і коли я його виростив. Дивіться, і майські жучки, і пчолки, усі собирають пильцю. Красавець, да? Піончик-красавець. Так що, друзі, коли визріває насіннячко, собирайте. І осінню цей же рік, як коли зібрали, саджайте на глибину 1-2 сантиметра.
И через 2 роки у вас будут такие красавцы. Такие дуже красивые пиончики. Идем далее. Це також білий дрововидний піон, був вирощений із насіння. Дивіться, яка краса. Ну, запах обалденний. Дуже приємний запах. А тут пчолки пыльцу собирають. То бутончики ще не розпустилися. Цей піон ми пересадили на це місце в 2021 році. Йдемо далі ще до одного піончика, який цвіте. Красавець. І цей піончик вирощений із насіннячка. Цей піон був пересаджений 2022 року. Весною 2022 року. Тут один цвіте і один бутончик. Піончик. Йдемо далі, дорогі друзі. Цей теж дерево-видний піон був вирощений із насіння. Він тільки-тільки зацвітає. Бутончик ще не розпустився. Йдемо далі. І такий красавець піончик. Цей також був вирощений із насіння. Він вже здоровий піон. Біленький. Це ще не розпустився. Це розпустився. О! Бджілки забирають пильцю. Це в нас піончик росте за двором, на вулиці. Красавець. Просто красавець. Так що, дорогі, не лініться, собирайте насіннячко піончиків, саджайте і вирощуйте таку красу. Ну все, на цьому я буду закінчувати свій ролик. До побачення, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.